Всім привіт, дорогі друзі! Шахтар зіграв свій матч другого туру в Лізі Чемпіонів проти Антверпена. І цей матч вирішував боротьбу саме за Лігу Європи як мінімум. І Шахтар зміг на характері вирвати, зробити камбек з 2-0 після першого тайму, зробити 2-3. І в кінці ще й був пенальті в наші ворота, який не забив Тобі Алдервейрель. Це був фантастичний матч по емоціях, тому що перший тайм були максимально негативні емоції, другий тайм в основному позитивні емоції. Це були переживання за нашу команду. І зараз в цьому огляді ми розберемо всі епізоди в цьому протистоянні. Тому що, друзі, сталося неймовірне. Ну, якщо так жартома говорити, то Сікан – це найкращий форвард, який робить дубль в Лізі Чемпіонів, а Патрік Ван Левен залишається, і тепер він король просто на цьому троні. Ну, так виглядає після цього матчу. Як воно насправді? Давайте зараз розбиратися. Друзі, в будь-якому випадку, напишіть свій коментар, як вам, ваші емоції під час гри, що ви відчували, що ви писали. Напишіть, тому що дуже важлива ваша думка, і як ви вважаєте, чи є перспектива в Шахтаря хоча б зайняти третє місце з такою грою, да, не стабільною, але як є вже. Напишіть. Це дійсно цікаво. І перед початком поставте лайк для того, щоб якомога більше людей побачили цей погляд і це відео. І підпишіться на канал, якщо ви в нас вперше. Заходьте в Телеграм і беріть участь в голосуваннях, і там ви точно швидко отримаєте сповіщення про вихід наших прямих трансляцій. Тому буду вдячний за підтримку. Друзі, давайте розбиратися, чому Шахтар так погано грав і як ми зробили камбек. Це відео взагалі можна розділяти, напевно, на дві частини, тому що зараз ми будемо, звісно, що лаять, а другий тайм ми будемо більше як в позитивному плані хвалити команду. І давайте починати зі складу. Що виставив Патрік Ван Левен? В принципі, от зараз уже точно склад нашій основний. Це Сікан був форвардом. В принципі, він і є зараз в основі Шахтаря. Келсі є другим форвардом команди. І був в центрі поля Назарина, а не Бондаренко. Бондаренко взагалі в цьому матчі навіть не з'являвся на футбольному полі. Був саме Єгор Назарин. В центрі захисту грав вже Матвієнко. Нарешті він повернувся разом з Ракицьким. Конопля, Азаров по флангам. Крейськів був лівим вінгером. Не Кащук, там, да, не хтось інший з бразильців, а саме Дмитро Крейськів. І, ну, чесно кажучи, я дуже і дуже прискіпливо ставився до цього основного складу. І перший тайм показав чому. Тому що в нас гра була дуже вузька. Ми грали фактично як без м'яча. І Антверпен дійсно розпочав набагато краще. Ми були розгублені. Ми не змогли створити жодного конструктивного і небезпечного моменту фактично в першому таймі. Ми просто загубилися, коли пропустили перший м'яч, коли пропустили другий м'яч. Безідейний Шахтар. Нуль креативу було фактично від Судакова. Тобто його в першому таймі не було видно. Да, помилки в захисті. Це все було присутнє і в УПЛ, це все було присутнє в матчі проти Порту. І це знову вдалося в знаки і в цьому протистоянні. Тому що Шахтар, на Шахтар Антверпен вийшов 4-3-3. Доволі атакувальна схема. В них непогані є вінгери, Муя і Баліквіша, які сьогодні, до речі, і зробили, в принципі, гру для своєї команди в першому таймі. Якщо говорити, пропустили ми швидко, з першої ж атаки. Перша помилка, там взагалі в комплексі цей епізод треба дивитися, чому так сталося. Тому що, по-перше, втратив м'яч Крейськів. Його помилка призвела до цього епізоду, який стався на третій хвилині. Дмитро Крейськів втрачає на фланзі м'яч. Антверпен зміщується в центр. Ярослав Ракицький видвигається з центрального захисника в опорника, забирає м'яч суперника і через секунду відразу м'яч втрачає, обрізає захист. Азарова качають одним фінтом, прибирає його Муя і б'є в дальній кут. Так ми пропустили перший м'яч з комплексних помилок. Все розпочалося з помилки Крейськіва. Ракицький начебто зробив добре, що вийшов з зони центрального захисника, забрав м'яч, але відразу дуже повільно, скажімо так, з ним опрацьовував цей м'яч і втратив його. Як наслідок, Азаров не зміг завадити, і Ракицький вже в підкаті повернувся, намагався відбитися, виправити свою помилку, не вийшло, нам забили. І після цього повна розпач Шахтаря. Був дальній удар Степаненка в першому таймі, і статистика, як ви бачите, за весь матч ми перебили суперника, але ось теплову карту. Я зробив скріншот цієї теплової карти на 48-й хвилині зустрічі в другому таймі, тобто ми грали дуже вузько в центрі, і суперник Антверпен, за рахунок того, що в них дуже широко розташовувались флангові футболісти, розривали нас, тому що вузька схема, і дуже складно було Шахтарю читати всі закидання за спини. І, чесно кажучи, я не розумію, чому Шахтар так грав, і грав дуже високо, лінія захисту наша була дуже високо, і нам закидали легко за спини нашим центральним захисникам, фланговим захисникам. І так нам, до речі, і другий гол забили, до якого і треба переходити, де була наша атака. Дмитро Крейськів
пробивав по воротах, пробив голкіпера, і треба віддати належне, голкіпер вже швидко зреагував на цей епізод, кинув м'яч на своїх партнерів, де в нас в центрі не було нікого, тому що ми не встигли перебудуватися і повернутися в захист. Швидка атака суперника, нам закидають за спину, Конопля не встиг повернутися, Ракицького там фактично теж не було, Назарина закривав зону правого захисника, офсайду немає, тому що затримався там, по-моєму, якраз Матвієнко. І Баліквіша виходить вічна з Різником, Різник виходить з воріт, хотів хоч якось нівелювати цей простір, не вийшло, Баліквіша обводить обідним ударом, пробивав дальній 2-0. Все. Тобто нам забувають з двох помилок. Ми два рази помилилися. Перший раз там комплексні помилки, другий гол це, ну, суто помилка по футболістам, не змогли повернутися назад дуже швидко, і Конопля закрити позицію, Степаненко не встиг повернутися, і там уже Назарина, ну, просто по швидкості не встигав за їхнім вінгером. 2-0, ми нас просто рознесли в першому таймі, статистика за тайм перший була, в принципі, рівною, по ударах 6-5, але XG цих ударів був навіть в нас вище. І я, чесно кажучи, очікував на заміни в таймі другому, тому що розгублений Шахтар, Ракицький повільний, помилявся, да, Конопля десь губив позиції, Всікана моментів не було, в принципі, Судаков десь загубився, від нього ми очікували більше в цьому матчі, Криськіва теж особливо не було видно, тобто повний провал Азарова на лівому фланзі захисту. Як захисник, дуже погано зіграв цей матч. Прям дуже погано, незважаючи на його оцінки. Тайм другий був вже набагато кращим. Як ви бачите, за весь матч ми настріляли більше за Антверпен, стріляли з будь-яких позицій, хоча вони теж намагалися бити по воротах. Найбільше пробивав Андервельд в них. В нас по два удари у всіх, але 5 ударів у Сікана. Що цікаво, наш нападник пробивав багато. У Ствір однаковось по 7 ударів. Теплова карта ось, яка за гру. Тобто вона була приблизно ось такою. І трошки розширилась. Ми стали грати ширше. Що зробив Ван Левен? Він розширив нашу гру. Ми стали нарешті комбінувати. І відразу Шахтар вийшов з першого, з другого тайму, як тільки Шахтар з'явився на футбольному полі. Відразу команда почала грати, ну, хоч якісь комбінації проводити на половині поля суперника. Як тільки ми почали грати нестандартно, появились проблеми в захисті Антверпена. І з'явився гол Сікана. Тобто нам треба було так грати. Все розпочалось з того, що нарешті ми почали бити з дальньої дистанції. Судаков влучив поперечину, але на цьому атака не завершилася. Далі у нас була атака вже з протилежного лівого флангу, де Азаров хорошу передачу віддав на Назарину. Той пробив голкіпера, свічка в штрафній, там, воротарській навіть зоні. Голкіпер кулаком вибиває і невдало грає голкіпер суперника, він взагалі дуже хіровий матч видав, тому що він по факту, ну, якби покинув ворота, і в цьому епізоді він вибив взагалі в штрафну, хоча міг вибити на кутовий, дуже дивно себе повів. І Сікан забивав вже в пусті ворота, і це додало нам енергії, це додало нам впевненості, цей швидкий м'яч Сікана. І, в принципі, Шахтар десь заграв. Потім Антверпен і Ван Бомель, їхній тренер, зрозумів, що далі так не має бути. Шахтар рано чи пізно буде, ну, якби забивати, тому вони сіли вже в захист грати по рахунку, грати на контратак. В принципі, десь у них це вдавалося по моментах. І, що цікаво, Ван Левен не робив заміни. Заміна сьогодні в Шахтаря тільки одна була. Вийшов Мар'ян Швед. І все. Як на мене, треба було раніше робити заміни. І видно, що і Криськів десь втомився, і центр поля треба було освіжати, і Зубков уже не так біг, як в першому таймі. Тому тут десь, я думаю, Патрік Ван Левен мав робити раніше ці заміни. Шахтаря, ну от після цього голу, Шахтар десь старався ще створювати моменти, але вже не вдавалося, тому що дуже компактно сидів в захисті саме Антверпен. І стався стандарт, який заробив, до речі, Даніла Сікан. Штрафний удар фактично на лінії штрафної площі. Біля м'яча був Ярослав Ракицький, і цей гол дійсно дав нам ще одну надію на те, що ми навіть можемо виграти матч. Тому що Ракицький пробив, ну, скажімо так, не дуже. Але м'яч влучив в Кулібалі їхнього захисника і залетів від нього в ворота. Ми забили по факту, ну, можна вважати автогол, можна записати на Ракицьку. По-моєму, навіть на Ракицької записали, бо удар летів в ствір. Ми зрівняли рахунок на 71-й хвилині, 2-2. Камбеком уже запахло, тому що, ну, чесно кажучи, неочевидно, десь пощастило, але залетіло і добре, треба нестися вперед, 20 хвилин ще грати. Замін немає, вони роблять заміни, тобто Ван Бомель випустив там в центр поля Валенцію, потім випускав уже після третього пропущеного голу теж в центр поля і фланги освіжити. Третій гол, ну, це взагалі курйоз. Ну, а третій гол стався відразу через 5 хвилин, коли Зубков увірвався у штрафну, і там, до речі, дивилися ВАР на рахунок цього епізоду, тому що
здалося, що Зубков, коли падав в штрафній, втрачав м'яч. І м'яч мав вийти за лінію на кутовий. Зубков, типу, зачепив захисника, і там мав бути фол в атаці. Арбітер міг навіть скасувати цей гол Сікана, але ж він зарахував цей м'яч, який привіз знову голкіпер, тому що він постарався зберегти м'яч, вийшов нафіг з воріт, побіг за тим м'ячем зберегти його в полі, підтримки в нього не було, біля нього був тільки один Назарина, який після голкіпера, який м'яч, дякую, звісно, голкіпера, сказав Назарина, зберіг для нас. Пусті ворота, Назарина побачив відкривання Сікана, і Сікан забиває вдруге вже в пусті ворота. Дуже простий м'яч для Шахтаря, тому що придумав його Антверпен. Тобто дякуємо, привезли самі собі, і Шахтар скористався. Тобто, по суті, Антверпен нічого особливого не продемонстрував. Це така ж сама команда, як і Шахтар, фактично по рівню. Я не відчув якоїсь особливої різниці, там, що вони більше володіли м'ячем, більше якихось якісних моментів створювали, чи індивідуально сильніші в них футболісти. Так, да, десь в деяких випадках, можливо, таке є, але особливої різниці нема. Ця команда помиляється ще більше, ніж ми. Я не знаю, таких помилок від голкіпера я вже давно не бачив. Тобто вони реально привезли собі мінімум два м'ячі на свої ворота. І це добре, що ми використали ці помилки. Значить, у нас є теж певний клас використовувати такі помилки суперника. Це дуже добре, що ми це зробили і забили цей третій м'яч. Забили його. І взагалі Сікан отримав оцінку найкращу. Він найкращий гравець матчу 100%. Дубль зробив, друзі. Жовту отримав. Назарини голював. Матвієнка нічого. Гол Ракицького. На нього все-таки записали. Хороший матч. І Швед потім вже виходив там чисто потягнути час. Шахтар дуже грамотно тягнув час. Треба віддати належне, тому що арбітр додав цілих 6 хвилин. Звісно, кульмінація цього матчу – це пенальті в наші ворота, це останній момент. Вони все, що робили, це Андервейрель, до речі, її взяли центрального захисника Андервейрельда, поставили його на позицію форварда разом з Єнсеном, і це, в принципі, спрацювало. Вони заробили пенальті. Був дальній удар, м'яч влучив в руку Степаненко. Призначається пенальті, я тут думаю, блін, ну знову ми самі собі привозимо. Знову от ці привози, знову кінець гри, останні секунди і дуже неприємний момент. І тут ми розуміємо, що в нас в воротах Різник. Різник, який дуже добре розбирається в пенальті, і це футболіст, це голкіпер, який вміє тягнути пенальті. І підійшов до м'яча Тобі Алдервейрельд. Здавалося б, досвідчений футболіст з тиском, проблем не повинно бути. Але проблеми були, він не влучив у створ. Тому що я дуже переживав, чесно кажучи, за цей епізод. Думав, що ну 3-3. 3-3. Хоча вірив до кінця в Різника, хотілося б, щоб він потягнув. І Різник, до речі, вгадав кут удару. Але Тобі просто не влучив у створ, пробив не точно, і на цьому матч завершився. 2-3. Шахтар за камбеч. За камбечів проти Антверпена. Давно я вже не бачив таких камбеків від нашої української команди. Програли ми десь по деяким показникам із-за того, що, ну, скажімо так, в другому таймі Антверпен уже йшов вперед після пропущеного м'яча, і вони забили, ну, зробили собі певну статистику. Але, як ви бачите, ми за рахунок другого тайму почали грати реально розкутіше. Почали грати на половині поля суперника. Антверпен навпаки в себе на половині поля. Тобто ми в другий тайм провели дійсно якісний. Ми затиснули суперника на їхню штрафну, ми тиснули на них, ми комбінували, забігання Коноплі працювали, забігання Азарова навіть працювали дуже здорово, простріли були непогані, хороший момент, заблоковані удари. Да, були випади в Антверпена, в нас помилки нікуди не ділися, в другому таймі Антверпен теж міг небезпечні моменти створювати, в них вони були. Але там уже була організація, там була команда, там був командний дух, і видно, що по перерві хтось зателефонував, не знаю, Патрік Ван Левен налаштував. Футболісти самі зрозуміли, до чого це все йде, до чого це все призведе. Налаштувались на тайм другий, вийшли, почали комбінувати, почали працювати фланги, почали забивати голи і використовувати помилки суперника, нарешті. А для того, щоб суперник помилявся, треба на нього тиснути, треба створювати моменти, треба комбінувати, тоді суперник буде помилятися. Це просто. І Шахтар це зробив. Забив три м'ячі. Три м'ячі, які дали нам перемогу в цьому матчі і дали надію на те, що Шахтар може залишитися в... Ну, не залишитися, а потрапити в Єврокубкову весну.
Давайте поглянемо на таблицю зараз. Турнірна таблиця зараз виглядає таким чином. Шахтар набирає перші 3 залікові бали, нарешті, і це в таблиці коефіцієнтів теж нам зараховується. Порту з Барселони на даний момент я записую це відео, там тільки 10-та хвилина зустрічі, поки 0-0, але підозрюю, що там Барселона має перемагати, хоча не факт. Боротьба попереду, тому що далі в нас двохматчеве протистояння з Барселоною. Я не знаю, скільки ми там очків зможемо витягнути, головне, щоб Антверпен не забрав очки в Порту, тому що тоді нам буде важко, там у нас протистояння із Порту і з Антверпеном ще будуть, тобто зараз ще забігати наперед рано, ще треба почекати, але таблиця вже дає оптимізм, що ми можемо як мінімум зачепитися за третє місце. Не то, що зачепитися, а залишитись там. Головне не програвати Антверпену, головне, щоб Антверпен сам не переграв там теж Порту, і все буде добре, я надіюсь. Але треба все одно сказати, що Шахтар грає нестабільно. Оцей другий тайм, реально, якби Антверпен був більш якісною командою, вони б не дали нам очухатися і забити пару м'ячів. Просто б не дали. Порту, я думаю, не відпустив би. Тобто наша проблема — це концентрація. От Порту, вони нас загнали в першому таймі і в другому таймі не дали нічого створити. Антверпен не Порту. Бачите якість, да? Проблеми нікуди не вділись. Ми як грали хірово в захист, ми як провалювалися на початку зустрічі в Лізі Чемпіонів, так само як проти Порту, так і провалюємось і далі. Тобто як тільки нам забувають 1-2 м'ячі, все, командний дух десь пропадає. Починаються помилки, і суперник собі на куражі там вальяжно починає грати на нашій половині поля, а ми два паси навіть не можемо зв'язати на половині поля суперник. От наша проблема — це концентрація на весь матч. З першої по 90-ї хвилини Шахтар не вміє грати. Тактично, на жаль. Да, десь переламати хід зустрічі от змогли з Антверпеном, і це дуже добре, що показали характер. Звільнять, не звільнять. Зараз Ван Левена ніхто, звісно, після цього матчу вже звільняти не буде. Якби програли, можливо, про це треба було говорити. Зараз, я думаю, поки що на паузі ця вся історія зі звільненням. Все буде, знову ж таки, думаю, вирішуватися саме після грудня, друзі. Коли закінчиться груповий етап Ліги Чемпіонів, коли будуть певні результати в чемпіонаті видні, тоді будуть робитися підсумки Патріка Ван Левена перші півроку в Шахтарі. От тоді будуть робитися висновки, не зараз. Тому що, да, якби програли, можливо, звільнення. Зараз виграли. Тому, я думаю, певний ресурс і час ще в Патріка Ван Левена виправити ситуацію є. В захисті і з концентрацією на початку матчу. Це дуже важливо, тому що спорту це було, з Антверпеном це повторилося. І не хочеться, щоб це повторювалося з Барсою, щоб нам закинули 2-3 м'ячі, а Барса вже не буде розслаблятись, Барса й далі буде душити. Вони будуть, як з Антверпеном, 5-0, розумієте, да? Тому розслаблятись рано. Концентрація, навіть на Барселоні, якось треба сідати в якийсь автобус. Я не знаю, що придумає Патрік Ван Левен, там буде складно, там результату, звісно, що від нього ніхто потребувати не буде, там хоча б якоїсь гри, продемонструвати хоч щось в захисті і в атаці, більш-менш при стандартах. Тому будемо дивитись, друзі, обов'язково пишіть свою думку, як ви вважаєте, яка перспектива в Шахтаря в цій групі і подальша доля Ван Левена. Мій прогноз, що до зими все буде вирішувати результат ВЛЧ. Якщо четверте місце ВЛЧ, якщо не перше місце в УПЛ, його звільнять взимку. І будуть шукати вже під весну нового тренера. От мій прогноз саме такий. Пишіть свої прогнози, ставте лайк, підписуйтесь на канал обов'язково. І дивимось далі матчі Ліги Чемпіонів. І чекаємо вже матчів збірної. Ну і завтра будемо вболівати за Зорю, друзі. Тому обов'язково підпишіться і всім до нових зустрічей.